Уже півроку волонтерка із Сум щодня передає бійцям випічку в різні куточки України. Таким чином підтримує армію, адже вважає, боєць у першу чергу повинен бути ситим. Якими секретами випічки поділилась сумчанка, дивіться в сюжеті. З початку повномасштабної війни пані Дар'я випікає понад 2500 пиріжків на день. Передає смаколики не тільки місцевим захисникам, а й по всіх гарячих точках України. Кожного дня в мене процес починається з 5 ранку. Якщо є область, то тоді з 3 ранку. Це кожен день. Це відправка більше, ніж 2500 тисячі пиріжків. У нас все є: тарти, пироги, шарлотки. Ну, виходить, 4 рази в неділю, 4 іменно через день. Виходить, що в мене хлопці забирають з області. От я знаю, це ранкові пташки мої. Ви знаєте, що ви ранкові пташки. Тобто вони дуже рано в мене їдуть, і тоді ми в 3 ночі ранку встаємо. Четверг і п'ятниця – це відгрузка повністю, помімо Добробатів, це вже йде область. Це самі жаркі місця, тобто Донецьке, всі туди пішли куди далі від Сум. Чимало людей допомагають продуктами, дехто грошима. Тому пиріжки різноманітні – з м'ясом, картоплею, яблуком, маком, цукрові булочки та сосиски в тісті. Пекарка навіть ділиться кулінарними секретами. Це таке тісто, щоб був гарний пиріжок, дрожжеве тісто, ванільне, пахуче, повинно бути таке. Таких тазів, ну, десь до 20 в день ми колотаємо. Дякую, що в нас є тістоміс, бо ми б таке не зробили. Потім ми робимо ось такі калампушки. Це дякую своїй свікрусі, бо вона мені навчила, я не вміла, бо я по тортах. Ось ми на це, кожна калампушка. Тобто ми накатуємо цілу таку штучку, потім беремо вже начинки і робимо пірожки, вони вже підходять. Сьогодні будемо ліпити біляшики. Хлопці називають Дар'ю феєю та самі інколи привозять начинки для випічки. Дякуємо. Дуже дякую. Всі дуже раді за те, що так допомагають. Тому що самим дуже важко буде готувати на цілу групу людей таку. Кризовий період в країні підвищує рівень патріотизму. Мотивує жінку майбутня перемога та любов до України. Якийсь час вона жила за кордоном і зрозуміла, що вдома краще. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».